Євген Маланюк, вірш Шевченко. Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лиш рупор мас, і вже менш за все Кобзар Тарас. Він, ким зайнялось і запалало, скорше бунт буйних майбутніх рас, полум'я, на котрім тьма розтала, вибух крові, що зарокотала карою за довгу ніч образ. Лютий зір прозрілого раба, гонта, що синів свяченим ріже, у досвітніх загравах степа з дужим хрустом випростали крижі. А ось поруч усміх, ласка, мати і садок вишневий коло хати.